Параграф 4. економічне життя українського села і міста в другій половині 16 століття, розвиток міст у XVI-XVII століттях, залежно від підпорядкування міста на українських землях Речі Посполитої поділялися на королівські Польща або Великокнязівські Литва. До цієї групи належали здебільшого найдавніші міста. Приватно власницькі найчисленніша група міст і церковні – Перша половина 17-го століття час появи та бурхливого розвитку міст на території руського і белського воєводств до кінця 16-го століття існувало понад 200 міст. І містечок, окрім українців, значну частину мешканців Руського, Белського та Подільського воєводств, що перебували в підпорядкуванні королівства польського, становили німецькі, вірменські та єврейські громади, які виборювали в короля право на самоврядування, перетворюючи міста на міжнаціональні і міжконфесійні центри торгівлі. Міста на українських теренах Великого князівства Литовського не зазнали таких активних іноземних впливів, як на Галичині чи Поділлі. Поява нових міст була зумовлена утвердженням Великої земельної власності князів-магнатів. Князь отримував привілей на спорудження замку та осадження міста дозволом на торгівлю в ньому в певні дні. Новостворені міста і містечка, на відміну від Галицьких, тривалий час зберігали напіваграрний характер, а їхні мешканці були тісно пов'язані з сільською округою та сільськогосподарськими заняттями. Позаяк заняття ремеслами часто не задовольняло матеріальних потреб містян. Ремісники мусили обробляти ще й орні землі. Після постанови сейму 1590 року, що передбачала роздавання нібито пустель, що лежать за білою церквою завдяки активній будівничій діяльності магнатів і шляхти на середину сімнадцятого століття у київському воєводстві з'явилося близько 200 міст та містечок. У браславському близько сотні ця розбудовча діяльність має економічне пояснення. Містечко приносило власникам у 5-10 разів більший прибуток ніж село, з якого воно виникло. Містечка були переважно невеликими за кількістю населення. Половина з таких поселень на Київщині налічувала до 100 дворів. Оскільки Київщина та Братславщина жили під постійною загрозою татарських набігів, місто зобов'язано було мати укріплення, куди стікалися мешканці довколишніх сіл у разі наближення татарських загонів. Оборонні потреби накладали відбиток на спосіб життя містян. Тож, окрім занять ремеслом і торгівлею, мешканці таких міст мусили відбувати військову службу. Особливості розвитку торгівлі. У містах і містечках, окрім щоденної торгівлі, кілька разів на тиждень відбувалися торги, на яких продавали сільськогосподарську продукцію і ремісничі вироби. У великих містах по кілька разів на рік проходили ярмарки. На них приїздили купці з різних міст і країн. Деякі ярмарки спеціалізувалися на реалізації певних товарів: зерна, худоби, шкіри тощо. Особливе значення мали ярмарки у Львові, Луцьку, Кам'янці, Подільському, Києві. Найважливішим торговим центром тих часів був Львів. Це було найбільше на українських землях місто за чисельністю населення. Львів мав право складу. Всі товари, привезені з інших країн, слід було продавати спочатку у Львові, а вже те, що залишилося, розвозили по інших містах. Це приносило неабиякі прибутки місцевому купецтву. За східних українських районів до Львова приганяли великі гурти волів, привозили шкури, хутро, віск, мед, рибу, різні промислові вироби. Зі Сходу привозили прянощі, прикраси, шовк тощо. Із Криму, Балкан та Угорщини постачали вина, із Західної та Центральної Європи сукно, металеві вироби, одяг. У торгівлі східними товарами основну роль відігравали вірменські та грецькі купці. Складське право діяло і в Києві, котрий стояв на шляху, що поєднував Крим і північне Причорномор'я з Московією, обслуговуючи так звану московсько-ординську торгівлю. Копецькі каравани йшли суходолом чи Дніпром до Києва. Тут відкривалися річковий та сухопутний шляхи на Чернігів і далі до Москви. Цим торговельним шляхом через Подніпров'я курсували різноманітні східні товари. Тканини, одяг, килими, шовк, серець, прянощі, фарби коштовності, лило, зброя. Щоправда, московсько, литовські та лівонські війни негативно позначилися на торговельних відносинах між Московією та Литвою. Тож із середини 16-го століття більшість торговельних шляхів зі Сходу пролягали через Поділля та Галичину на Західну Європу. А роль магдебурзького права в розвитку міст. Ви пам'ятаєте, що надання містам королем або великим князям Литовським згодом і власниками-магнатами привілею над Магдебурзьке право сприяло помітному пожвавленню міського господарства і активному формуванню містян, стану. Міське самоврядування здійснював виборний магістрат, який складався з ради, райці на чолі з бурмистром і лави або лавничого суду. райці – Віддали адміністративно-господарськими справами. Лаву, яка чинила суд, очолював від. У ролі присяжних виступали виборні містяни лавники. Саме на підставі рішень лавників від ухвалював вирок. Попри отримання українськими містами право на самоврядування українців, а також вірмен і євреїв, часто не допускали до міських урядових посад. Поширення цехової системи в українських містах. З Магдебурзьким правом міста переймали і цеховий устрій ремесла. Ви пам'ятаєте, що ремісничі об'єднання в українських землях наприкінці 14 століття. У Львові у 1425 році цехів було близько десяти, у 1500 – у першій половині 17 століття понад 30. Діяльність цехів була насамперед на усунення конкуренції в ремісничому виробництві. Кожен цех мав письмовий статут, що його затверджував король чи власник міста, який визначав як особливості виробництва, так і спосіб життя ремісників. Цехові статути передбачали суворе покарання за розголошення того, що діялося всередині цеху. Члени цеху були зобов'язані здійснювати спільні обряди, зокрема брати участь у похоронних процесіях, зібраннях у шинку, у церковних святах та церемонії піднесення під майстра до рангу майстра. Закритість цехової системи ставала джерелом міжетичних зіткнень на українських землях Галичини і Поділля, оскільки цехова система на українські терени була занесена з Німеччини та Польщі, членами цехів могли ставати лише католики. Протягом років розвивалася в українських містах Київщини, Східної Волині та Братславщини, досягнувши найвищого рівня розвитку тоді, коли цехова організація західноєвропейських міст уже занепадала. В українських містах налічувалося понад 100 основних і допоміжних ремісничих спеціальностей, представлених переважно професіями ковалів, слюсарів, кравців, кушнірів, котлярів, пекарів. Характерною рисою тутешнього цехового життя був його зв'язок з оборонними функціями міст, у яких вони виникали, тому частина міських цехів підпорядковувалася безпосередньо урядникам замку. Сільське самоврядування, як і раніше, селяни жили громадами, члени сільської громади спільно користувалися пасовиськами, лісами, озерами, річками. Орні землі розподіляли між частинами громади дворищами, які об'єднували по кілька дворів, димів, тобто господарств окремих сімей. Різноманітні подій повинності на користь держави та землевласника. Сільська громада також розподіляла поміж дворищами. Сільську громаду очолював обраний на сільському сході представниками дворищ отаман. Сільська громада обирала також власний суд. Його називали «копним» від копа зібрання громади. І складався він із судів копних жів. Копний суд скликали просто неба на заздалегідь призначеному місті. Суд розглядав цивільні і кримінальні справи, зокрема й суперечки за землю та вбивства. Поступово із переходом землі громад у власність. Землевласників Копний суд було замінено на суд Водчиний. ГОСПОДАРство СЕЛЯН розвиток фільварків вирішальну роль у поширенні. Фільваркових господарств на землях Речі Посполитої відіграла економічна ситуація. У Європі упродовж 15-го століття стрімко зростали ціни на сільськогосподарську продукцію у країнах Західної Європи. Внаслідок активної торгівлі невпинно зростала кількість міського населення і водночас зменшувалася кількість сільськогосподарських виробників. Усе це спонукало шляхту речі Посполитої до активнішого розвитку власного фільваркового господарства. У фільварках вирощували здебільшого пшеницю, жито та ячмінь, використовували тріпільну систему обробітку землі, проте збільшення прибутковості господарство досягло не шляхом удосконалення виробництва і знарядь праці, а переважно завдяки посиленню соціального тиску на селян, які працювали у фільварку. Тож, зацікавлені в зростанні прибутків, земновласники розширювали площі фільваркових земель, захоплюючи наділи сільських громад, примушуючи селян працювати на себе з власним реманентом, тобто впроваджували панщину. Швидкому зростанню кількості фільварків на українських теренах у середині XVI століття сприяла поява закону 7 августом у 1557 році. Документ, який дістав назву Устава на волоки, передбачав поділ усіх земельних володінь короля на рівні ділянки Волоки, які можна було купувати. Найродючіші чорноземи підводили під князівські чи шляхецькі фільварки, менш родючі землі розподіляли між селянами. Усі дорослі селяни з категорії тяглових за користування волокою мусили відпрацьовувати два дні панчини на тиждень у фільварку. Деякі селяни орендували землю в сусідніх селах. Бідніші родини брали волоко на два або три дворища, щоб спільними зусиллями сплачувати ренту.